фінансове управління виконавчого комітету Мукачівської міської ради відмічає наступне. Рішенням сесії Мукачівської міської ради за попереднім погодженням з комісією питань бюджету та соціально-економічного розвитку внесено зміни до місцевого бюджету на 2019 рік. Зокрема, збільшено обсяги дохідної та видаткової частини по загальному та спеціальному фондах місцевого бюджету на 2019 рік в частині розподілу коштів за рахунок субвенції з державного бюджету, які спрямовані на реалізацію заходів щодо підвищення якості загальної середньої освіти. Зокрема, понад 700 тисяч гривень направлено кошти для доступу до інтернету. 1 100 000 гривень спрямовано на придбання комп'ютерної техніки для загальноосвітніх навчальних закладів. Також за розпорядженням Кабінету міністрів України про перерозподіл деяких видатків, які передбачено Міністерству соціальної політики на 2019 рік, враховуючи повідомлення Державної казначейської служби України, а також у зв'язку з переходом на нову модель фінансування оплати житлово-комунальних послуг, це пільги та житлові субсидії у грошовій формі, зменшено обсяги дохідної та видаткової частини на загальний обсяг 33,3 мільйона гривень. Також за рішенням сесії про внесення змін до місцевого бюджету на 2019 рік здійснено перерозподіл обсягів загального та спеціального фонду за головними розпорядниками коштів місцевого бюджету у межах загального обсягу бюджету, в тому числі за рахунок зменшення капітальних видатків, збільшено обсяги видатків споживання, з них понад 700 тисяч направлено на реалізацію програми діяльності ОСББ, 192 тисячі 500 гривень спрямовано на реалізацію програми оздоровлення та відпочинку дітей та 3 мільйони 400 тисяч гривень спрямовано на проведення поточних ремонтів в освітніх закладах. Що стосується виконання планових надходжень за січень-червень 2019 року, то спостерігається тенденція до їх 100% виконання. Видаткова частина протягом січня-червня профінансована в повному обсязі до потреби головних розпорядників коштів місцевого бюджету. Заборгованість станом на 1 липня 2019 року відсутня. Також слід відмітити, що за рахунок розміщених тимчасово вільних коштів в державній установі «Укргазбанк» додатково до місцевого бюджету залучено понад 1 300 000 гривень.